Мешканці тимчасово окупованого Луганська зможуть дивитися українські телеканали та слухати радіо. Президент Петро Порошенко взяв участь у відкритті нової радіотелевізійної станції. Її звели біля Бахмутівки Луганської області. Зараз вежа дозволяє транслювати 12 цифрових каналів і 4 FM-станції. Надалі їхню кількість збільшать. Будівництво обійшлося у 665 тисяч доларів. Ми відкриваємо цю надзвичайно важливу вежу. Вежу, яка має 134 метра, вежу, яка звідси потужні передавачі забезпечать правдивою інформацією не лише звільнену частину Луганщини, а й окуповану територію. І мешканці Луганська нарешті зможуть почути українське радіо і побачити українське телебачення. Безпека та звільнення заручників – такі головні теми телефонних переговорів лідерів Нормандської четвірки, повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. І наголосив, розмова відбудеться найближчими днями. При цьому зазначив, питання особистої зустрічі поки що не піднімалося. Останні перемовини лідерів України, Франції, Німеччини та Росії відбулися наприкінці липня. Тоді домовилися продовжити роботу над дорожньою картою з імплементації мінських домовленостей. Російська агресія в Криму та на Донбасі – загроза не лише для України, а й для всієї Європи, вважає спецпредставник США з України Курт Волкер. На прес-конференції у Вільнюсі він наголосив, це не мало статися взагалі, і тепер слід зробити все, аби припинити людські страждання. Адже у конфлікті вже загинули близько 10 тисяч людей. 23 серпня Волкер відвідає Україну для участі в урочистостях до Дня Незалежності. Разом із міністром оборони США Джеймсом Меттісом зустрінеться із президентом України та очільником Міноборони, обговорять подальші кроки з відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. Прокуратура Криму розслідує 150 кримінальних проваджень за фактами порушень прав і свобод людини на окупованому півострові, повідомив прокурор Автономної Республіки Гюндзу Мамедов. Частина з них про зникнення та вбивства, частина про незаконні обшуки та затримання, зокрема із політичних мотивів. До суду також передадуть звинувачення щодо прокурора у справі Ільмі Умерова, одного з лідерів меджлісу кримсько-татарського народу. Умерова затримали на окупованому півострові у травні 16-го. Його звинувачують у нібито закликах до підриву територіальної цілісності Росії. Документальну стрічку про війну на Донбасі покажуть у Литві. Прем'єра відбудеться 24 серпня у День Незалежності України. Фільм уже презентували у Києві та зоні проведення антитерористичної операції. Автор – литовський журналіст Віктор Чернишук. Він спілкувався із військовими та цивільними, яким доводиться виживати у сірій зоні під кулями та снарядами. Картину назвав «Промберги». Так автор називає українських бійців, які захищають Авдіївську промзону. Режисер наголошує, тема маловідома для європейського глядача. Важливо щодня розповідати світу про агресію Росії проти України. Стрічку вже переклали трьома мовами – литовською, англійською та українською. Мета все ж таки нагадати закордонному глядачу, що зовсім недалеко від тих домівок відбувається війна. Як би ми її називали? Чи АТО, чи конфлікт – це війна, яка вбиває щодня. Людей. Камери зафіксували деякі моменти, які, через які ми можемо звинувачувати Росію в її агресії проти людяності. На Всесвітній універсіаді у китайському Тайбеї скарбничка збірної України поповнилася черговим золотом. Чемпіонами літньої універсіади стали Олег Верняєв, який переміг у змаганні гімнастів, плавець Андрій Говоров, фехтувальник Дмитро Чучукало, а також тхеквондистка Ірина Ромолданова, яка перемогла у ваговій категорії до 46 кілограмів. Після сьогоднішніх виступів Україна у загальному заліку піднялася на п'яту сходинку. В активі збірної вже 5 золотих, 3 срібних і 4 бронзових медалі.